Доброго вечора, шановні болівальники. Вітаємо вас у Боско Арені, де відбувається 9-й тур другої IT-ліги і гукіпер 44-й номер. Рожанський зараз після цієї атаки. Хороша атака. Не надто вдала була. Одразу відповідь від NX. Удар по воротах від встановлені. Після цього моменту зараз продовжимо. Можна пробивати. Пробиває гравці. Цим результатом удару по воротах. Зараз Доцько пробиває. Який момент і забиває в нас. 21-й номер Тарас Мілянець відкриває рахунок після пострілу. Роман. І допомогти своїй команді. Зараз який момент пробивав Любомир Доцько. Іще постріл. Рикошет і м'яч таки залітає. Віталій Кобрин. Віталій Кобрин вдало зіграв на добиванні на 11. Чуть наразі. Передача на Кобрина, вихід 1-1, Кобрин пробиває, і м'яч біля стійки пролітає. Пішов до бокової лінії, який момент зараз забивати. Неясно, це 100%. Зараз атака NX. Удар по воротах, але що? Щойно ми говорили, що доктор Алекс створив нагоду, а зараз уже 5-й. Ще один постріл команди, вже тричі вони відзначалися. Зараз хороший епізод, передача в основний майданчик. Команди грають так званий брудний час. Зараз момент, який біля воріт. І що? Забивають. На їх забивають четвертий м'яч у ворота своїх суперників. Відзначається 12-й. Знову Лизогул з м'ячем, передача в основний майданчик, тверніше це був удар і свої нагоди NX реалізовує, а от суперникам не дає відзначити. Зараз ще один до Боско Арени, де розпочинається другий тайм поєдинку другої IT-ліги, 9-й тур NX проти Тертишний номер 25. Зараз атака NX, небезпечний момент і забиває нас 21-й номер Тарас Мілянець і оформлює дубль у цьому матчі, 21-ша хвилина. Грали вихід 1-1, Кобрин віддає передачу на Кобрина, знову Кобрин, і Кобрин забиває! Кобрин забиває шостий м'яч, оформлює дубль на... У нас 26. Доктор Алекс, передача в основний майданчик, зараз є можливість забивати, і таки забиває 23-й номер. У нас гравець доктор Алекс Андрій Марчук на зараз Доцько з м'ячем. І знову він на паркеті. Щось останнім часом дістається йому від суперників і попередження. Зараз доктор Алекс розганяє свою атаку, але не дається. Відповідно, зараз уже Віталій Яворський. Передача вперед. Який неприємний епізод. Ростислав Рожанський опиняється на паркеті. І... Можливо, контрвідповідь ні, не буде. Доцько. Знову Доцько пробиває. Стіка. Забити ще один м'яч. Ще один удар. Кутовий. 6 секунд. Потрібно поспішати. Час не зупиняється. І все. Лунає сирена про завершення цього поєдинку. Отже, 6-1. Сьогодні перемагає NX. Після нашого цього...